вечір, любі наші друзі. Юлічка, добрий вечір. Добрий вечір. Ну, я ж вам говорила, що ми збираємося в старий город поїхати, тому що тут, як знаєте, днем пляж, а ввечері там співати. Ну, я вам уже говорила, я показувала вам і балетки, і шльопки, і оділа в ітогі балетки, як ото козочка, знаєте, з хати. Так, Любочки, як вам мій внешній вид? Чи нравиться взагалі ваша світулечка? Чи не скучили ви за нею? Це для мене немаловажно, тому що привоз, алло, добрий день, господи, рибулька, світулька, ікорка, а тут на тобі, світулька, отдих. Боже, ви знаєте, я ввечері вам, Юлька, ну покажи цю красоту, все світиться, все просто неймовірно світиться, це неймовірна краса, дівчатки мої. І я вам уже казала, що ви місяць не віддихайте всі зими, тому що, розумієте, ви прийшли з роботи, ілі ви на роботі, лишайте ту роботу і відпочивайте в мене світульку. Ви знаєте, я на цей отдих, Юля, скільки ми рішалися? Довго. Дуже довго. Довго думали. Юля, їдемо, я кажу, да, вона каже, ну коли? Я кажу, хорошо, їдемо. Ну коли, ну коли, ну коли, ну коли, ну коли. Бігли, бігли, бігли і в ітогі прибігли. Всім хорошого, позитивного вечора.